Добрий вечір. Підсумковий випуск телевізійних новин Миколаївщини в ефірі. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. В Миколаєві відкрився форум «Ветеран, успішний підприємець». Колишні учасники АТО презентували свої бізнес-проекти. До Дня української писемності в Миколаєві писали радіодиктант єдності. Сьогодні вночі на проспекті Корабелів 5 людей спробували вкрасти гроші з банкомату. Життя після війни. В Миколаївському обласному палаці культури відкрився всеукраїнський форум «Ветеран, успішний підприємець». Ветеринарна клініка, полунична ферма, мережа кав'ярень, послуги 3D-друку. Усього ветерани антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил з усієї України представили 45 проєктів. У деяких це не виходить, а у деяких це стає дуже успішно. І саме такі успішні проєкти сьогодні представлені з усієї України тут. Чому нам важливо це показувати? Ми хочемо сказати, що ветеран – це не споживач соціальних послуг, це не соціальний паразит, 1115 категорія, а це людина, яка створює, яка будує країну, яка платить податки, яка показує приклад. І окрім цього підтримує своїх побратимів. 30-річний Володимир Бабиш приїхав з Краматорську. У 2014 році пішов добровольцем до батальйону міліції «Шахтарськ», потім перейшов до Збройних сил України. Відстоював Донецький аеропорт. У 2015-му демобілізувався та створив власну торговельну марку з вироблення тривимірної друкарської нитки для 3D-принтерів. Вона створена з поліоктиду. Виникла у мене ідея з виробництва нитки ще до війни, з виробництва витратних матеріалів. Після війни вийшло завдяки програмі Донецької обласної адміністрації виграти грант безпосередньо на обладнання для виробництва витратних матеріалів. І спільно з хлопцями, які виробляють принтери українського виробництва 3D, створили комплекс, в якому, власне, цю лабораторію і представляємо. Володимир Бабиш каже, за допомогою 3D-принтера та його нитки можна створити протез. Зараз в руках тримаю вироб, такий прототип, руки найпростіший. Зразок, що можна робити. Застосовувати на практиці, безпосередньо, як протез у майбутньому. Знову ж таки, для того, щоб зробити з цього повноцінний протез, необхідно час витратити. Певні інженерні можливості. Двадцятишестирічний херсонець Дмитро Моцак служив під Маріуполем. У лютому 2015 року отримав поранення в ногу. Комісований. У 2016-му з товаришами відкрили бізнес. Готують в'ялені херсонські томати 4 видів. Ця ідея виникла десь приблизно в 2016 році у зв'язку з тим, що вся продукція, яка постачається, вона італійського походження. От ми одні з перших, хто почали виготовляти даний продукт в Україні, от уже потім почали вже підтягуватися інші виробники. І тому ми перші, хто завіз взагалі виробництво в'ялених томатів в Україні. Прекрасний производитель. Прекрасний виробник. Аналоги виробляються в Італії, Франції, країнах Західної Європи. В принципі, продукт дорогий. Тому честь і хвала нашому виробнику. Ми, як громадяни України, зобов'язані підтримувати нашого українського виробника. 25-річний киянин Всеволод Широких служив у полку «Азов». Після повернення у 2017 році відкрив власну справу. Займається аерозйомкою. Я знав, як дрони поводять себе в умовах бою, як ними можна користуватися. І також я дивився багато відео щодо того, як з дрона знімають звичайні відео. І мені це дуже сподобалося. Я вирішив розвиватися саме в цьому напрямку. Всеволод Широких продемонстрував основи своєї роботи. По-перше, це незвичні ракурси. По-друге, це я можу дістатися туди, куди не дістанеться людина. Це важко огляд або зйомка важкодоступних місць. Можу сфотографувати руфера на горі так, як він захоче. Так, ну, людину в повітрі ти не повісиш. Дивимось на місто Миколаїв. Психолог Андрій Кузінчук працює з військовослужбовцями 11 років. Вважає, що такі заходи, як форум ветеранів-підприємців, йдуть на користь колишнім бійцям. Ми тут обмінюємося контактами, якимось дивимося і щиро радіємо, наскільки круто це все є. Хлопці підходять самі, міняються контактами, і от тут моєї роботи взагалі немає. Ці люди, які тут, вони самі або за допомогою когось адаптувалися, і
я тут для того, щоб сам натхнутися, для того, щоб дати натхнення тим, кому треба допомога. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва з зони операції Об'єднаних сил повернулися 200 бійців Національної гвардії України. Хто та як зустрічав нацгвардійців, бачила наша знімальна група. Військова частина 3039. Тут зібрались рідні та близькі бійців Національної гвардії. Останні провели в зоні ООС 3 місяці. Ну, звісно, переживаємо, як же. Всі переживаємо. Ну, звісно ж, хвилюємось. Хвилювались, чекали дуже. Дочекалися, дякувати Богу. Їдуть, зустрічаємо. Добре, захисник нашої батьківщини. Все добре. Я ним пишаюсь. Чекали. Це в мене 4-й син і дуже хвилювались. Так трапилось, що саме молодший от у мене служить у армії. І це добре, нормально. Мужиком став. До військової частини під'їжджає колона. Виконував завдання щодо охорони і оборони особливо важливих об'єктів. Об'єкти знаходилися під цілодобовою охороною, вони несли там цілодобове чергування пильно. Ну і в разі, якщо ворог десь там підступав, вони негайно діяли. Ну, слава Богу, таких випадків за час ротації якби не було. Ворог не наважився підсуватися на наші позиції. На черзі – вручення грамот та подяк. Бійці розповідають про службу неподалік Маріуполя. Виконували завдання з охорони та оборони рубежів узводних опорних пунктів. Виконували завдання сумлінно, добросовісно. Ну, несли службу. Та ви знаєте, наша частина вже не перший раз виконує там поставлені нами задачі службово-бойової діяльності. І цей раз не обминуло. Ви як вже чули на шикуванні, що командир сказав, що з відміна. Від себе, так як я там був, можу сказати, на тверду четверку, навіть з плюсом. Так що не стидно за себе, за своїх хлопців. Грошове забезпечення нацгвардійців, які виїхали в зону ООС, різниця з тим, що на мирній землі. Особовий склад, який виконує завдання в районі операції Об'єднаних сил, окрім свого грошового забезпечення, отримує також надбавку, згідно указу президента України, в сумі 4200 гривень. Бійці Національної гвардії повернулися без втрат та поранених. Тепер на них чекає відпустка. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині тепер не буде військових комісаріатів. Їх реструктуризують у територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомили під час брифінгу в обласному військовому комісаріаті. З переходом на територіальний центр комплектування дані громадяни, що стосується військової служби контракту, соціальних питань, вони будуть кожного дня мати можливість на протязі робочого дня звертатися як в обласний військовий комісаріат, а це буде на наступному році територіальний центр комплектування, так і в районі територіальний центр комплектування. Це надасть більш продуктивно, якісно надавати послуги, як сказав військовий комісаріат, і упередить корупційну складову, тому що воно все буде прозоро. Сьогодні, 9 листопада, в Україні відзначають День української писемності. З нагоди свята у всій країні відбувся традиційний радіодиктант. Свою грамотність перевірили і миколаївці. Студентка Оріка Дудка – одна із тих, хто сьогодні вирішив написати радіодиктант. Завдяки радіодиктанту кожен з нас усвідомлює себе в рідному слові, розуміє, чи правильно він може ним користуватися, чи може він ним оперувати. І найголовніше, він розуміє те, що він є українцем і він показує свою любов до рідної мови. Публічне написання диктанту організовували у вищих навчальних закладах міста. Серед них і Національний університет імені Василя Сухомлинського. Ми святкуємо величезний прорив, величезний момент, коли збираються студенти, коли збираються дорослі люди, школярі, представники громадськості, культури і разом пишуть диктант. І це не просто акція.
Диктант символізує єдність. Перевірте. Крила України. Послухайте перше речення диктанту, його треба записувати з абзацу. Що спадає на думку, коли чуємо слово «мрія»? 18-й радіодиктант писали у всій Україні. Його транслювали на радіо і телебаченні. Текст для диктанту замовляють спеціально. У ньому немає авторських знаків чи суперечливих орфограм. Тема про крила, про найбільший літак у світі, сконструйований у нас у Києві, людьми різних національностей. Це, знаєте, така світла, позитивна інформація, якої, напевно, сьогодні в нашому світі бракує. Позитиву я маю на увазі. Тому, і особливо, знаєте, з огляду на те, що цей рік, минулий рік позначився якимись, знаєте, проблемами з національними меншинами. От, то якраз текст був про українців, не так, про людей різного походження, етнічного, так, які прославили Україну і яким Україна дала крила. Тому сьогодні ми говоримо і про зміст уже нарешті диктанту, і можемо сказати, що було 166 слів і гарний настрій. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Волонтери з громадської організації «Місто для людей» передали обладнання відділенню інтенсивної терапії новонароджених обласної дитячої лікарні. Два пульсоксиметри на суму 40 тисяч гривень придбали волонтери в рамках благодійного проєкту «Тепло серцям». На збір грошей їм знадобилось менше місяця. Діти ось такого віку, новонароджені, вони дійсно самі собі не можуть допомогти. Це найбільш беззахисні крихітки. Гроші збирали за допомогою різноманітних акцій. Ми привлекали своїх друзів, знайомих. Ми залучали своїх друзів, знайомих, незнайомих людей. Ми проводили заходи на радянській, перевдягалися в різні кольорові костюми, проводили дитячу анімацію за допомогою організації міста, приватних осіб. В обласній дитячій лікарні вже мають подібні медичні апарати, але для них не вистачає комплектуючих. Цей апарат контролює, проводить моніторинг щосекундний, цілодобовий моніторинг стану життєво важливих функцій пацієнта, таких як частота серцевих скорочень і насичення крові киснем, які при найменшому відхиленні апарат нам про це сигналізує. Апарат є, але щоб він був постійно в роботі, використовувався, потрібно міняти постійно комплектуючі, такі як кабелі пацієнта, датчики пацієнта. Міняти комплектуючі, такі як кабелі пацієнта, датчики пацієнта. Збір коштів на допомогу відділенню інтенсивної терапії новонароджених не закінчується. Волонтери знають, яке обладнання придбають наступним. І ще в них є велика потреба в цих дихальних контурах, які індивідуальні для кожної дитини. І це такі роздаткові матеріали, які дуже дорого коштують і не завжди вони є. Навпаки, на сьогоднішній день їх взагалі відділені немає. Збираємо ще на датчики для цих апаратів, які ми закупили. І, в принципі, в відділенні вже є датчики, до яких немає цих є апарати, до яких немає неонатальних датчиків. І як наслідок вони просто не працюють. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві затримали групу людей, яких підозрюють у підриві банкомату та викраденню грошей з нього. П'ятьох правоохоронців затримали за півгодини після підриву. Група, серед яких була дівчина, обікрала банкомат в ніч з 8 на 9 листопада. Він знаходився на першому поверсі багатоповерхівки на проспекті Корабелів. Вибух міг призвести до руйнування будинку. Травмованих немає. Правоохоронці затримали підозрюваних. Всі особи затримані в порядку статті 208 КПК України. На даний час їх дії кваліфіковані за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка, вчинена організованою групою в особливо великих розмірах. Проводяться слідчі дії. При них були виявлені знаряддя злочину, це газові балони, за допомогою яких вони здійснювали вибух цього банкомату. Закачували газ. Та за допомогою дроту через детонатор давали імпульс для підриву. Перевірка готовності особового складу та спецтехніки до роботи у зимовий період. Миколаївські рятувальники навчалися на полігоні. Перший етап навчань відбувся на автодромі біля Матвіївки.
Водії аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області тренувалися експлуатувати важку інженерну техніку, вдосконалювали навички водіння. Навчалися практичному управлінню та швидкому переміщенню техніки до інших локацій. Сьогодні, згідно плану, залучалося 7 одиниць техніки і біля 30 осіб водійського складу. Були відпрацьовані навики роботи з інженерною технікою, з інженерною машиною розгородження, яка у нас залучається при великих снігових заметах, з автомобілем КРАС шнекороторною установкою, БТРами, БРДМами, а також автомобілі, які залучаються для обігріву особового складу. В цілому особовий склад поставлений завданнями впорався, зауважень та виходу техніки під час проведення занять не було. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого, гарних вам вихідних.